Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годинник, отож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. У Новій Одесі під Миколаєвом 68-річний чоловік стріляв з саморобного пристрою по дітях. Внаслідок пострілу були травмовані 12-річний хлопчик і дві дівчинки 9 та 5 років. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Миколаївської області. Сам зловмисник також отримав тілесні ушкодження. Постраждалі доставлені до медичного закладу. Залишки пристрою вилучили та направлено на експертне дослідження. Вирішується питання про затримання чоловіка у порядку статті 208. Кримінально-процесуального кодексу України, а слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Триває слідство, сказано у повідомленні. А наші журналісти більш детально розкажуть про цю подію у денному випуску телевізійних новин Миколаївщини. У рамках Ріверфесту та до дня святкування 229-ї річниці Миколаєва на вулиці Лазурна 5 відбувся патріотичний фестиваль. Городяни подивились техніку Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій та 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади. На фестивалі побувала і наша знімальна група. Для всіх бажаючих, особливо для малечі, представлені спеціальні пункти, на яких можна спробувати себе у ролі з пожежного, можна спробувати загасити справжню полум'я за допомогою вогнегасника, попрацювати з великосотними вогнегасниками, також загасити умовну пожежу, пробігши естафету спочатку по тунелю, а потім за допомогою насоса та спеціальних дитячих рукавів пожежних та стволів, попасти в спеціальну мішень і, в принципі, звук, який ми зараз і чуємо. Тут гасять полум'я з допомогою вогнегасника. Трохи далі свою техніку розмістили військові 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тут представлена бойова техніка та зброя. Як розповів командир роти Дмитро Боїштян, сучасний десантник має нову зброю та екіпірування. З значним прибором ПВС-14 американського образця. І отечне производство – це КПР, кінематорний приціл. Особливість приціла в тому, що він працює без батарей. Каска кевларова з кріпленням, яке йде в комплекті під ПВС-14. Далі – це средства защити суставів. На коленники, також в комплекті йдуть ще й налокотники. Тут представлена техніка, в принципі, вся, що не вся, а частина техніки, яка у нас стоїть на вооруженні в нашому підрозділі. Это артиллерийские подразделения, это гаубица Д-30, реактивная система БМ-21. Также это пехота, та техника, которая стоит на пехотном вооружении и само пехотное вооружение обычных десантно-штурмовых рот. Нам показали машину швидкої допомоги. Три таких автівки бригада отримала від США в якості допомоги. Она очень прекрасно себя ведет в управлении по бездорожью и по трассе. Силовой агрегат. Довольно мощный и хватает мощности для эвакуации огромного количества людей. Одновременно или 6 легко раненых, или 4 тяжело раненых. Для этого сзади находятся 4 специальные полки плюс носилки. То есть машина оборудована полностью для этого дела. Діти вилазили на машини, роздивлялись вогнепальну зброю. Веніаміну Шевчишину сподобалась протитанкова рушниця. Я був в ракетному музеї вже, і тут, це другий раз я бачу техніку. Тому що вона протитанкова, протисамолітна і проти БТР. И противовертолета. Противосамолета нету. Нет. Вон та противосамолета. Там, где ствол вверх поднятый. Виставка військової техніки тривала до 14-ї години. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми залишаємось з вами, тож повернемось за півгодини. Я передаю слово у студію «Нового дня».